32-річний боєць добровольчого корпусу Назар Сарабун воює з 2014 року. Як тільки з'явилася загроза вторгнення Росії в Україну, ми в лавах добровольчого українського корпусу стали на захист. Так, і це був досвід бою за Піски, Завормогилу, Степанівку. З початку російсько-української війни під час ротацій у Тернополі Назар Сарабун займався волонтерською діяльністю. У 2019-му розпочав облаштовувати дім ветерана. Це простір для дозвілля учасників війни. Тут, власне, ми плануємо розвивати такі напрямки, бізнес-школи для ветеранів, окремі лекції проводити, презентації книг, яких зараз дуже багато, абсолютно на різну тематику, навчання для дітей ветеранів. Від лютого минулого року добровольчий український корпус «Правий сектор» підпорядковується Збройним силам України. Назар Сарабун розповідає, як змінилося забезпечення добровольчого формування. Дещо важко було сприймати те, що ми є частиною Збройних сил на початку, тому що певні правила змінилися, певні обставини, але загалом ми стали сильніші, в нас хороше забезпечення, в нас потужна армія і дуже приємно відчувати себе частиною такої великої військової потуги. Ми є 67-ї окремою механізованою бригадою, добровольчий український корпус. Я маю за честь служити в 2-му стрілецькому батальйоні імені Тараса Бабанича Хамера, нашого загиблого комбата, націоналіста, члена проводу правого сектору. І ми під його ім'ям виконуємо бойові завдання і на Харківщині, і на Сході, на Донбасі, всюди, де потрібно, і дає наказ. На запитання, що робитиме після перемоги, Назар відповідає. Побачуся з рідними, з друзями, відвідую потім могили загиблих побратимів, так як через війну немає змоги належним чином їх оплакувати чи вшанувати їхню пам'ять. Поспілкуватися з їхніми батьками, сказати, що їхні сини були гідними воїнами і що з ними було приємно служити. І буду працювати з ветеранами. Потенціал ветеранів дуже величезний. Тарас Бурак, Суспільне новини.